Важливо, цікаво, корисно – це все про черговий випуск програми «Кременчук оперативний». Вітаю! Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь про старт пілотного проєкту щодо протидії наркозлочинності, затримання хулігана, який розтрощив скляну зупинку громадського транспорту, вибух у гаражі, пожежі в автомашинах та житловому секторі, розшук жінки. Сьогодні у Кременчуці представники різних міністерств і правоохоронних органів обговорили запуск пілотного проєкту щодо протидії наркозлочинності у місті, який надалі поширюватиметься іншими містами України. У заході взяли участь начальник управління забезпечення формування державної політики у сфері протидії наркозлочинності МВС України Анна Круглова, заступник голови Комітету телебачення та радіомовлення України Микола Білоус, міський голова Кременчука Віталій Малецький, директор Кременчуцького льотного коледжу ХНУФС Олексій Котов, представники Департаменту персоналу Організації освітньої та наукової діяльності МВС, факультету кібербезпеки ХНУФС, управління протидії наркозлочинності поліції Полтавщини, а також представники громадських організацій Харкова та Кременчука. Основні завдання проєкту – залучення громадян різного віку, а особливо молоді, адміністрації навчальних закладів, правоохоронних органів, представників громадськості до спільних дій у боротьбі з наркоманією та наркозлочинністю. Активізація превентивної діяльності з метою мінімізації вживання наркотиків серед населення. Необхідність внесення змін до чинних законодавчих актів у сфері обігу наркотичних засобів у частині збільшення допустимої ваги, дозволеної для виготовлення, зберігання, перевезення канабісу, за перевищення якої за чинним законодавством наступає кримінальна відповідальність. Вдосконалення чинного законодавства у сфері обігу наркотичних засобів, їх аналогів і прекурсорів, зокрема внесення змін до Кримінального кодексу України в частині введення кримінальної відповідальності за рекламу наркотичних засобів з метою їх подальшого збуту. Ми вже зробили робочу групу, яка носить міжвідомчий характер. До складу робочої групи входять різні представники правоохоронних органів, міністерств та центральних органів виконавчої влади. Вже за результатом першого засідання робочої групи, яке відбулось у листопаді місяці 2019 року, органи державної влади запропонували зробити так званий такий інформаційний бум на територіях різних міст. Сімнадцятирічний кременчужанин розтрощив зупинку громадського транспорту. Вранці 9 січня до патрульних звернувся очевидець ганебного вчинку та повідомив, що на вулиці Халаменюка щойно невідома особа розбила скляну зупинку громадського транспорту. Інспектори оперативно прибули на місце події та затримали громадянина. До всього юнак, якому 17 років, перебував у стані алкогольного сп'яніння, про що свідчить висновок лікаря-нарколога. Правопорушник далеко не втік, і його затримали поліцейські на місці. Як виявилося, йому 17 років, він вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців, мав проблеми із законом. На місце події викликали слідчу оперативну групу для того, щоб кваліфікувати дії останнього, а також опікуна даного неповнолітнього. Правопорушник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Цей факт підтвердили і лікарі-наркологи Кременчуцького обласного наркологічного диспансеру. Хлопця передано слідчим для подальшого вирішення питання по суті. Вибух у гаражі. 6 січня близько 2 години ночі стався вибух в гаражному кооперативі «Енергетик», що на першому за насипу. У результаті вибуху послідуючого горіння не відбулося. Зруйновано не лише гараж, в якому стався вибух, а й два сусідні. Уламками закидало автомобіль «Хюндай». На місці працювала слідча оперативна група поліції. Вибухонебезпечних предметів на місці події оперативники не виявили. За фактом відкрито кримінальне провадження статтею 194 Кримінального кодексу України «Пошкодження майна». Назначено відповідні експерти. Попередня причина – в одному з гаражів стався вибух газоповітряної суміші. Пожежі легкових автомобілів. 3 січня о 6 годині вечора рятувальники сповістили про загорання автомобіля ВАЗ-2105 по вулиці Київській міста Кременчука. Пожежно-рятувальний підрозділ у складі 4 осіб ДСНС прибув на місце виклику. Вогнем було охоплено передню частину автомобіля. Рятувальники відразу подали пожежний рукав з водою на осередок вогню. За одну хвилину сам вогонь було повністю приборкано, а вже ліквідація пожежі була за 10 хвилин. Ймовірно, що причиною виникнення пожежі
пожежі стала технічна несправність паливної системи автомобіля, і вогнем було пошкоджено лакофарбове покриття кузова легкового автомобіля і салон. Ще одну пожежу легкового автомобіля загасили рятувальники 5 січня. На початку 6-ї години ранку до служби порятунку надійшло сповіщення про те, що вогнем охоплено задню частину легкового автомобіля «Hyundai» по Автокразівському бульвару міста Кременчук. За 4 хвилини після сповіщення пожежно-рятувальний підрозділ прибув за місцем виклику. Пожежу ліквідували за 13 хвилин, але вогонь встиг знищити задню частину автомобіля. Наразі причина виникнення пожежі та збитки від неї встановлюються. Пожежі в житловому секторі. 5 січня на початку 2 години ночі мешканці провулку Калинового сповістили, що йде дим з вікон одного з житлових будинків. На гасіння пожежі було залучено 2 пожежних автомобілі та 6 чоловік особового складу ДСНС. Прибувши на місце події, рятувальниками було встановлено, що вогонь охопив житловий будинок всередині на площі 35 метрів квадратних. Для того, щоб ліквідувати вогонь, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Сам будинок було врятовано, але все-таки вогонь встиг знищити меблі, які були в будинку. Ймовірно, що до пожежі призвела необережність під час паління веселі. Святковий день 7 січня не минув без пожеж. Близько 1-ї години дня до диспетчерської 101 надійшла інформація про те, що на балконі 3-го поверху багатоквартирного житлового будинку по проспекту Свободи виникло загорання. По прибуттю було встановлено, що горить балкон на 3-му поверсі, було встановлено трикольну драбину та по ній подано ствол Б на гасіння. Пожежу було локалізовано та ліквідовано майже за 2 хвилини. Боротьба з браконьєрством. На Сулинській затоці у Глобинському районі водна поліція спільно з рибоохоронним патрулем Кременчука викрили браконьєра з уловом на суму близько 12 тисяч гривень. У 34-річного рибалки вилучили гумовий човен, риболовецькі снасті і понад 14 кілограмів риби різних видів. За даним фактом розпочали досудове розслідування. Поліцейські групи реагування Кременчуцького районного відділення поліції зупинили авто з деревиною. Автомобіль під керуванням 42-річного кременчужанина зупинено за порушення правил дорожнього руху в селі Піщани Кременчуцького району. Під час огляду в автомобілі виявлено деревину без відповідних документів. Водій походження деревини пояснити поліцейським не зміг. Слідчо-оперативною групою Кременчуцького відділення поліції проведено огляд транспортного засобу. На період встановлення всіх обставин правоохоронцями вилучено деревину. Слідчі дають юридичну оцінку події. ДТП на дорогах Кременчуцького району. Наряди груп реагування поліції району прибували на допомогу водіям, транспортні засоби яких під час руху на слизькій дорозі просто скидало за межі проїжджої частини. Автомобілі отримали механічні пошкодження, ніхто з громадян не постраждав. За умови ожеледиці рекомендуємо водіям перед виїздом автомобілем звертати увагу на погодні умови та стан дорожнього покриття, дотримуватися швидкісного режиму під час руху, уникати різких маневрів та різкого гальмування, на підйомах та спусках рухатись з особливою обережністю, пригальмовувати перед пішохідними переходами, зберігати безпечну дистанцію між автомобілями. Під час сильної негоди умикати проготувальні ліхтарі, габаритні вогні та ближнє світло фар в денний час. Під час зупинки транспортного засобу водіям рекомендовано обов'язково вмикати аварійні вогні. Варто також не забувати користуватися пасками безпеки та нагадати про це пасажирам. Допомога населенню. 4 січня рятувальники взаємодіяли з оперативними службами міста. Громадянка 1941 року народження потребувала медичної допомоги та самостійно відчинити двері до квартири не змогла. Рятувальники за допомогою лому відчинили двері та надали доступ медикам до громадянки. Увага, розшук! Кременчуцька поліція розшукує зниклу 36-річну Вікторію Гречко. Жінка – уроженка Луганської області. Мешкала у Кременчуці з родиною. У 2017 році поїхала до родичів у Луганськ, і зв'язок з нею обірвався. У зниклої жінки у Кременчуці залишився син, який наразі проживає з бабусею. Будь-яку інформацію про розшукану просить повідомити за телефонами, що ви бачите на екрані.
На цьому в мене все. Життя завжди простіше, якщо розумієш, що і як саме відбувається. Це був Кременчук оперативний. До зустрічі у наступному випуску.